подарувати малечі незабутні моменти щастя та безтурботності. У Чернігові до Міжнародного дня захисту дітей організували територію радості. На вже традиційному для міста заході зібралося чимало дітлахів та батьків, для яких підготували насичену програму з різноманітними активностями. Зокрема, на імпровізованій сцені виступали колективи міських клубів за місцем проживання, котрі представили яскраві танцювальні та музичні номери. На ігрових локаціях охочі змагалися в корнгол, дженгу та великі шахи. Ті ж, хто любить творчість, могли відвідати майстер-класи та спробувати себе в рукоділлі. А ось юні художники долучилися до створення стріт-арту під гаслом «Мир Україні». Дуже гарне свято. Я помалювала гневом, я отримала подарунки, отримала гарну ручку з динозавриком та цукерку. Ще я була, ось там є така зона дуже гарна, там не треба ловити м'ячі. Мені сподобалось малювати і робити поробки. Дуже приємно, що на День захисту дітей проводять такі заходи, що заохочують дітей в різних конкурсах влаштовувати. От ми, наприклад, ми танцювали, дітки дуже задоволені, ми йшли для того, щоб грати в ці ігри і на своє свято тут бути. Дуже всім дякуємо за організацію свята. Ігротеки з подарунками, аніматори та ростові ляльки. Усе це створювало святкову атмосферу, де кожен міг знайти розвагу до душі. Маленькі учасники, які зустрічають уже третє літо в умовах повномасштабного вторгнення, жваво брали участь у конкурсах та змаганнях, бодай на кілька годин забувши про реалії війни, постійний стрес та небезпеку. Організатори свята, а це управління в справах сім'ї, молоді та спорту міськради, спільно із Центром роботи з дітьми та молоддю за місцем проживання, за сприяння низки партнерів, переконані, навіть у найскладніші часи малечі необхідно допомагати не втратити надію та позитивне світосприйняття. Нас не зупинив ні коронавірус, ні хвороби. І зрозуміло, що під час таких тривог, тривожних подій, які відбуваються під час війни, ми все-таки намагаємося зробити дітям свято, щоб вони відволіклися, щоб вони отримали гарний настрій, гарні подарунки. Наші заходи, наші свята. Зрозуміло, що під час війни вони трошки не такі масштабні, які ми робили до війни, але все одно ми вважаємо, що діти повинні отримувати дитинство. Серед партнерів заходу – громадська організація «Екомісто». Вони презентували імпровізовану велокухню – локацію, де всім охочим безоплатно обслуговували двоколісних, дарували світловідбивні ліхтарики та розігрували подарунки. Також цього дня в межах кампанії «Bikes for Ukraine» 15 велосипедів знайшли нових власників – чернігівських дітей із малозабезпечених родин. Вони користуватимуться ними для поїздок до школи, на гуртки чи просто для прогулянок із друзями. В мене мій велосипед зламався, а мені подарували новий. Мені подобається цей велосипед, я його подарую на клуб, я його собі не буду залишати, я його подарую іншим дітям в нашому клубі. Взагалі діти на велосипедах і будь-то на велосипедах – це індикатор комфортного міського середовища. Ми вболіваємо за те, щоб Чернігів був екологічним, безпечним, здоровим. І велосипед – це класний засіб для мікромобільності, і чим більше дітей, чим більше містян буде користуватися велосипедом, тим буде комфортніше все їм іншим. Загалом у межах кампанії «Bikes for Ukraine» з 2022-го благодійники передали понад 700 велосипедів. Не лише малечі, а й працівникам критичної інфраструктури, волонтерам та медикам. Кульмінацією ж свята став велозабіг, де дітлахи змогли випробувати нові ровери в дії. Додамо, Міжнародний день захисту дітей святкується щорічно 1 червня, аби привернути увагу суспільства до проблем найменших, зокрема, дотримання їхніх прав та свобод, а також забезпечення гідних умов життя, навчання і відпочинку.